На яких дистанціях, на ваших позиціях відбуваються бої? Ну, на деяких дистанціях 70 метрів, 100, 130 метрів. Ви фактично можете навіть неозброєним оком бачити ворога. Ми його і бачимо. Ми перекрикуємось з ними. Що кричите? Та що, дразнимо їх, слава Україні, кричимо там, пісні українські співаємо їм. Вони нам включають там Кобзона. Буває якийсь там дрон, ну, ми особисто не бачили, але хлопці з сусідніх позицій розказували, що вони якісь там запускають дрон, чи там він з колонкою з якоюсь, чи з чим, там теж музику нам всяку російську включають, їхню, гімн Росії. Фізично людина втомлюється там? Надзвичайно як втомлюється. Бо людина, коли на позиції, вона спить 3-4 години максимум. А 3-4 години максимум спати – це при обстрілах. Ну, ви розумієте, як то спиться, коли постійно обстрілюють. Мініатюра називається «Сашка і Кайло». Ну, це надзвичайно складно, і не кожному це під силу навіть. Бо це глина, камінь, його, як сказати, нереально взяти. Його молотком забиваєш, щоб кірку не можна вгнати, навіть щоб ямку копати. Щоб викопати ямку, це в день викопується 2-3 мішки, більше ти не можеш викопати. І кожен день це працюємо, працюємо. На даний момент у нас ямки вже глибше 2 метрів вони. Ти показував відео, де ви там фактично бродите по окопах. Розкажи, чому так стається і наскільки це ускладнює роботу? Ну тут такий ґрунт глиняний, вода не сходить зовсім. Це слизько стає, ускладнює роботу, ну, якщо ти по коліна води в окопі, то самі подумайте. Тобі ж треба там рухатись ще зі зброєю, в амуніції, ще й швидко інколи. Ну, треба ж перебігти. А якщо рухатись взагалі до сусідньої там позиції буває треба, то це метрів 300 по окопу, в якому по коліна води,